Здравствуйте вам. Здоров. Це хата Герасима Никодимовича Калитки? Це. А де ж сам хазяїн? А вони в город поїхали. Я бачився з ними, він сказав, щоб я приїхав. То може і вони через яку годину будуть? Прощайте, я навідаюся опісля. Мотре! Мотре, йди но сюди! Чого там? Нема мені часу. Та нам, мабуть, не буде часу і вмерти. Іди, бось, заший мені сорочку. Он, бач? Де ти так розпанахав? За вила зачепив. Курський! Та ми ж восени поженимось. Чула, що батько казав? А тоді цілуватися будемо, а тепер зась. Може, батько пошуткував, а ти вже й губи розпустив? Ні, це не шутки. Он і мати казали, і батько казав, що кращої невістки не треба. Mm. Справді, батько. А ви чого тут збились? Роботи нема чи що? Та я вам розірвав сорочку, так мотря зашивала. А мати ж де? Пішли до папа. Знайшла праздник. Іди ж до роботи, бо там роти пороз'являються і стоятимуть. Нехай коней розпряжуть. А зброю зараз однеси в комору, щоб якої ремінняки не порізали на батові. Добре. Тут якийсь питав вас і копач теж от. Якийсь? Ага. Якийсь це діло. А копач Морока. Ну йди, йди. Акиш! Слава тобі, Господи, справився з ділами, завершив купчу, і земельки прибавилось. Земелько, свята земелько, твоя Боже дочечко, як радісно її загрібати докупи в одні руки. Приобрітав би її без ліку, легко по своїй власній землі ходив. А я не шоком навколо усе своє. Там череда пасеться, там урюкна пар, а тут вже зазеленіла пшениця, колосується жито. Все то гроші, гроші, гроші. Кусочками, шматочками купував. А вже й мене набралося. Тепер маю 210 шматочок кругленький. Але що то за шматочок?
Он у жолудя шматочок, так-так. Одні шпанки ходить 20 тисяч. І яким побутом жолудь дістав таку силу грошей, не розумію. Не інакше, як нечистим путем. Тут не доїдаєш, не допиваєш. День при дні працюєш, жінка рук з діжини виймає. Тільки всього-навсю 200 десятин. А під боком живе панок Смоквинов. Мотається і туди, і сюди. Заложив і перезаложив, видно, що замотався. Отут продасть, або й продадуть землю. Господи, шматочок вже який. 250 десятин і поруч з моєю межа з межею. Що ж, капіталу не хватає. Маю 5 тисяч, а ще треба 15 тисяч. Де ти їх візьмеш? А може... Послухати того агента за 5 тисяч, 100 тисяч фальшивих. Здравствуйте, куме! От добре, що я вас вдома застав. А навіщо, що я вам так пізно потрібен? Гроші позичте, куме. Карбованців сотні, до Семена. Хіба ми не банк чи що? Та до кого ж ти вдаришся? Лихва такого процента злупить? Хто ж тепер, куми, не лупить? Лупи та дай. То вже лупіть ви краще, куми, та тільки дайте. Нема. Хоч носа відкрути, то й десятки зайвої не викрутиш. Де ж ті гроші, куми? Та Господь знає. Я вже сам не раз не два над цим думав. Чув я, що жолуд нечисті гроші має. Від самого не при хаті, згадуючи сатани. То, може, й другі дістали, тільки теж вони з ним познайомились, і як? Вже ж я не сполохлива десятка, а сам би пішов би до нього в гості, а вже самісіньке пекло. Я вам, куми, признаю, що сам ходив під Івана Купайла на роздоріжжя. Звав, нехай Бог простить нечистого, так що ж, не вийшов. Не надіявся, куми, щоб ви такі сміливі були. Та чого я боятись, коли гроші треба день у день? От післязавтра треба платити жолудю за землю, а тут не вистачає. А договір же такий, якщо гроші в срок не віддам, то хліб залишиться за жолудем без суда. От єй-єй, куми, признаюсь, якби знав, що за цим разом дасть, пішов би знову кликати. От так грошей треба. Сміливі ви, куми. З вами не такі діла можна робити. Та чого я бояться? Страшно тільки без грошей. А з грішми, як то кажуть, сам чорт не брат. Куме, то може знайшлася яка-небудь ситняга, позичте. Ну що його робити? Я, знаєте, сам оце позичив для домашнього обіходу. Тільки ж платю 5% на місяць. Коли дасте 5%, то я поділюся з вами так уже для кума. 5. Велике спасибі за це. Давайте. Принесіть же мені за продажню запис на воли. Я? Хіба я вам воли продав? Вийде так, ніби продали. Ніби, розумієте? А і самі воли я віддам вам до Семена. А на Семена ви мені віддасте 100 карбованців і за продажню я розірву. А коли не віддасте, то я візьму воли, так, коротше, справа. Це добра справа. То й воли до вас вести, чи я? Ні, ви підіть у волость, то писар знає і напише таку запродажню, як слід. А ви ту запродажню принесете мені, то я вам гроші дам. Ну, добре. Тоді, мабуть, завтра принесу. Прощавайте. Важний чоловік до чорта ходив і на все піде за гроші. Здравствуйте. Ну що? Є. Покажи. Пізнавайте, почтений, де тут настоящі, де фальшиві. От так штука.
Не вгадаю. Не вгадаю. І не вгадайте. Робота перший сорт. Ми не робимо такої дряні, як другі. Їх роблять у англічан. Їх англічанин возить, а я у нього агент. Ну і зроблені. Ну і зроблені. Прямо настоящі. І не кажи, як дві каплі води однакові. Покажи ж, будь ласка, котра тут фальшива. Ось. І ось. А чого кажеш? Та ти давай мені такі гроші кочланту впряму. А я вже ти їх розбираєш. Ми? Це секрет. Навіщо вам усе знати? Нравиться товар? Беріть, не нравиться, не беріть. Еті гроші ми розповсюдили, може, мільйон. Їх тепер скрізь доволі. Може, вони і в вашій кишені є такі самі? Ну, звідки вони в мене візьмуться? А може, справді хто дав? Як нема, коли є? Ось і ось. Та це все нашої фабрики. От так штука. Оце, кажеш, фальшиві. Це я взяв від жолудьового приказчика. Виходить, їх і у жолудя доволі є. Он як люди багатіють. Я їх помітив на дірву краї. От тільки одне мені дивно. Чому же ти сам не торгуєш на ці гроші, а тільки другим наділяєш? Відділі, у кожного своя комерція. У нас фабрика на весь світ, другої такої фабрики нема. Ми продаємо 1000 за 50 рублів. Разве це не торговля? Ми заробляємо мільйони, а люди в 20 раз більше. Якби ми самі на ці гроші товари купували, хто б тоді так дешево робив гроші? Ага. І то правда. У нас порядок, фірма почтенна, товар із Лондона прямо йде у кожних мішках. Єжелі візьмете, то скажіть, скільки вам надо. Я буду телеграму посилати у Одесу, і англічанин сам вивезе їх на станцію. Скільки візьмете? 100 000 візьму. Нехай вам Бог помагає. А коли вивезти? У понеділок можна? Можна. А твої бумажки дай мені, може я пробу зроблю, куплю на них щонебудь. Навіщо, коли у вас свої є? А, між прочим, візьміть. Так, у понеділок, увечері, ви будете на вокзалі у тому місці, де для мужчин і для дам. Розумієте? Розумію. Прощайте. Дай вам Бог з моєї легкої руки зробитися мільйонером. Настоящий, натуральний. Еней був парубок моторний і хлопець хоч куди козак. Заметь, это пройди світ. Насмотрелся я на них, як команду взводу, так провіант і хураж часто получав. Знаю я їх. Ну і вони мене знають. Тепер літ 30 я в відставці. По світу воїну я хожу і в очі сміливо усім гляжу. Стихи. Здоровенькі були. Здравствуйте. Поздравляю вас з приобретенням земельки. Дай Бог ще стільки прикупить. Скуповуйте, скуповуйте. Хазяйственний мужик – великое діло. Пани горять, а мужички з пожару таскають. Це не пустяк. Вони звикли там омари, шампанське. От у них грошики юхнули, а там імені ахнули. А ви галушечки, картопельку, кулешик, чахоньку. Та й то не щодня. От воно і наростає. Прикуповуйте, прикуповуйте. Що там я купив і балакать не вас? Ну як, це як примеру. От ви візьміть примери із
свині. От вона ходить по подвір'ю, худа, обдріпана, а закинули ви їм саж, стали харчі кращі давати. От вона як лігає, а там і жирок наростає. Отак і ви, опит і практика, велике діло. Спасибі. Та це ви мене свинею рівняєте. Та ні, що ви, та не в тому річ. От і у вас помалу-помалу жирок наросте, і ви тоді зрівняєтесь не борщем, а може і з пузирем. Все то добре, що ви кажете, тільки ваші речі не гроші. На них земельки не купиш, а тут гроші, гроші потрібні. Вон під боком земелька, а я слину ковтаю. Та яка земля, не перепахана, став рибний, із моєю межа з межею. А ви потрошку. Потрошку, пам'ятайте мій пример. От ви б викопали собі ставочок внизу, рибку завели, карасі. Лини, нема нічого кращого, як м'ясо свинина, риба линина. Викопаємо. Може, ви вже там грошей знайшли, то позичили б на хазяйство. І це діло таке, що одразу не можна. От я вам сказав би один секрет. Тут є один предмет. Ні, не буду говорити. От поїдете самі і самі побачите. Вірте, що предмети такі, що не можна сумніватися. Вірте. Ви тільки хвалитесь. 30 літ шукаєте грошей, а нічогісенько не знайшли. Як не знайшов? Як не знайшов? А дерево окам'яніли, ви не бачили? А ступка червоної міді тільки товкач трошки перебитий. О. А сковорода? Запорозька сковорода. Видко, що запорозці ковбаси на ній піджарювали. А предмети інтересні для науки. Я хочу відвести їх у Київ одному професорові. От забув його фамілію. Він кургани розкопує. Це що ж за що? Ви гроші давайте. Будуть і гроші. Я почуваю, що отут моя судьба. Ну, а що би зробили, якби гроші викопали? Одразу поїхав би у Париж. Чого? Може, щупаці показувати? Та ви ж і балакать по їхньому не вмієте. Хто? Хто не вміє? Я не вмію. Вівля Боланже, вівля Ельзас. Вони путоля Фурсет, вівля Патріп. Вівля Ельзас, вони путоля Фурсет, вівля Патріп. Ага. Та це все... Чорт, на що ми балакаємо? Ви краще скажіть, чи не знаєте, де багатої дівчини для мого романа? Знаю. А я знаю. От хоч би у старого пузиря дві дочки на видані, а я у них як дома буваю. А скільки пузир дасть придано за дочкою грішми, як думаєте? Не знаю. А втім, спросне біда. А знаєте що? А ви кажіть, що? А я вам скажу ось що. Поїдемо ми з Романом до пузирів, ніби поросятку ховати. У них завод добрий, вам таки треба купити пару поросят на розвод. Свині – це ґрунт у хазяйстві. І сало, і ковбаси, і окороки. Та й продати можна. Он старий пузир продав 10 кабанів і згріб 1000 карбованців. 1000? Оце ґрунт, що можна гроші загрібати. А у короті то німецька вигадка. Ой, не кажіть. Ну так що ви скажете на моє предложення їхати до пузирів на оглядини? А що ж з Богом? Хіба нам коней наймати, що? Тату, ідіть обідати. Ми вже пообідали. О, то ви ще не обідали. Ходім, а то я так окороками розтривожив апетит, що аж слина котиться. Ходім, замість окороку борщу та каші поїмо. А ти, сину, ага. Сходи до Московчука. Нехай він тебе підстриже під польку. А нащо? А тут таке діло, сину. Поїдеш раненько з паном Копачем до пузирів. А чого ж я туди, тато, поїду? А ось що. Там є дівчата. А вони люди багаті, то ми зашлемо до них старостів. Так попереду треба, щоб ти побачив дівчата, а пузирі, щоб побачили тебе. А щоб тобі зручніше було поводитися, то ти у Дасині би приїхав на завод купувати свинку і кнурці. От такої. Ну ви ж самі хотіли, щоб я женився на мотрі. Тю, на тебе, то ж я жартував, щоб вона старалась у роботі. Це добрі жарти. Ви жартували, ми з мотрію покохались? Чорно, що балакаєш?
Хазяйський син повинен шукати хазяйську дочку з приїданим, а не наймичку. Ну, Мотря така дівка, що? Мотря не пузирівна, а пузирівна не Мотря. Та нехай вона вам сказиться, ота пузирівна, я її не знаю. Ой, гляди, може б я чого накоїв з Мотрію? Ну, Мотря не з таких, вона чесна дівчина. А грошей в неї багато є? А вона і без грошей до душі мені. До душі, та не до кишені. А ви думаєте, у пузирів поживитись грішми? Якраз! Отак візьмемо, як наш зять взяв у нас. Обіщали 5000, а після весілля дали 2 пари волів, 10 овець, 2 коней, фургона і 2 корови. Обіцянка тачанка, а дурнові радість. Та ще й на придачу всі гуртом попобили зятя і вирядили. А нас хіба не били? Били і нас. Ну а хто ж виграв битву? Виграв я, бо 5000 зосталося в колисі. Не дав такі взяти. От такого й нам дадуть пузирі приданого, як ми дали за сестрою. Ну, то ще ми побачимо, я не такий дурень, щоб мене обманули. Я обманю хоч кого, а мене чорта лисо обмали. Ні, которого обману. Висмите їм і договор, винову запись. Оле кашон ля пом детерві ля патрі. А нам супе. Ходімо, діда. Гроші. 100000. 100000. Буковенька. Буковенька. Скала. Балка так. Балка так. Золото. Золото. Юля Фатрі. Ану, ану, вставайте. Не мніться. Чепіга зайшла. Пора скотину порать. Тара! Параско! Параско! Пора до корів! Чого ви там млетесь? Вам би тільки їсти і спати, їсти і спати. Ану, гайда, гайда, хлопці, з хати. Роман, давай! Данило! Тільки коти лежать у таку пору на печі, а робітники та собаки на дворі повинні бути. Сашко! Ледащо! А це хто? Клим. Ти що то несеш під пахвою? Дай я полапаю. Хліба взяв окраєць. Поки до обіду їсти захочеться. І тобі не гріх. Неділя свята, а ти ні світ, ні зоря вже жереш. Стара! Парацько! Чого ти гвалтуєш? Що ти в тебе за порядки? Дивись, хто хоче, той і бере без спросу. Мабуть, ти хліба не запираєш. Оце вигадав. Де ж таки видано, щоб хліб був не запертий? Усе заперто. Де ти взяв хліб? Та я ще вчора за вечерю взяв окраю. Чуєш, Параско, хліб крадуть у тебе з-під носа. Гарна хазяйка, а куди Мотря дивиться? Ну що ж я зроблю, коли хватають, як на Зарванській вулиці? Мотри! Чи чуєш, Мотри, вже хліб крадуть? Скоро самим нічого буде їсти. Однеси назад хліб. Гріх у неділю снідать. Так якби спав у неділю, то й не снідав би. А то сійно пори на ногах не ївши охлянеш. Та більше ти Бога хіба ти з'їсти до обіду пів хліба. Так Бога треба боятися, щоб до обіду не з'їсти пів хліба. Так один собі скипку подивись нею, а ти однеси назад. Так попоживися скипку, як собака момохою. О, ні. Така їжа, що сказати не можна. Настане день, так роботи не бачиш, а тільки чуєш, як губами плямками. Сарана. Гірше. Повірите, в них тільки думка, як би до сніданку. А після сніданку все поглядає на сонце, коли б швидше обідать. Чи воно не нажерливе таке, чи Господь його знає. По обіді сюди тень, туди тень, давай полуднувати. Та ще хоч би їло скоріше. А то жує, жує, прямо душу з себе вимотує. Хліб з'їдає і час гаїть. А у вас у цій справі великий опит получається. А ви чого не спите? Не можу. Засіли мені в голову 2 предмети.
Один на Боковенці, а другий... А, чув. Що ви чули, що? Та чув, як ви вночі лопотали щось. Боковенька, скала якась, копили. Невже ото я так голосно бормотав? Голосно? А потім як залопочете отим язиком, що вчора лопотали. Ха-ха, примете коман! Це мені приснилося, що я викопав гроші і поїхав у Париж. Вам і сниться чорт на що. Не дає мені спокою один предмет. Тільки задримаю, так і вважається мені скала на Боковенці. Я знаю, ви мені не вірите, а ви вникніть. У мене опит і практика. От тільки гляну на предмет і чую. Чую, ніби мені хтось шепче. Отут є гроші. Отут знайдеш. Якби знав, що вдержите язика, сказав би вам, один секрет. Та я й так знаю. Що? Що ви знаєте? Що це чорт на що? Ах, Боже мій, ви думаєте, що я дурак? Та хто його знає? Ото то ж бо є. А у мене опит. Ви тільки візьміть примір, які предмети. Скала. Верх зрізаний, як у чумацькій шапці. Балка так і балка так. А посередині два копили. Один копил показує на восток, а другий копил показує на запад. Почав копати, і не більше як піваршина під землею откопав кам'яну фігуру чоловіка. Ну що ви на це скажете? Та хто його на що вам і сказати? О, втім то й справа. Тут потрібно тільки трохи грошей, щоб розпочати копати. Ну, а де ж саме треба копати? Ще не знаю. Чи на восток, чи на запад. Тут треба подумати. От тобі й маєш. Ах, Боже мій, та зрозумійте ви, що тут опит і практика получається. Уявіть же собі. Я, здається, не дурак. Та хто його знає? Почнете копати, то й викопаєте сковороду або ступ. А як гроші? Вірте мені, що це не дурниці. Скала. Балка так. І балка так, а посередині кам'яна фігура чоловіка. Це не дурниці. Само провідєння указує мені цей путь. Ну то поїдемо, чи як? Налагодились їхати, то їдьте. Поїдемо. Не хочеться ж мені їхати до тих пузирів, коли б ви знали. Не вигадуй, не вигадуй. Поїдемо, Афінашу. Їдьте, кажу. Еней був парубок моторний і хлопець хоч куди, козак. Настоящий натуральний. Відчини! Що ти задіваєш, скажи на милість Божу? А ти почим знаєш? А тобі яке діло? Та хоч би ж сказав, пораявся. А ти знай свою діжу, а мої діла носа не тикай. Іди собі. Та ти на старість щодня дурніші робиш. Ей, Параско. Що там Параско? Не чіпляйся. У мене в шапці більше розуму, ніж у тебе в голові. Та з великого розуму в дурні заходиш. Що ти задіваєш женить Романа на позирівні? А ти про це? А тобі яке діло? Не хоче нікого за невістку пить мотри. Сам казав, що будеш її сватать. Діти полюбилися, я до неї привикла. Вона до мене. Дівка здорова, красива. Я вже не здужу, я проти неї скільки в нас їх було. А ніхто хліба не спече, ніхто борщу не зварить. Хоч і без олії, а всі їдять, не нахваляться. Не треба мені ні доброго хліба, ні смачного борщу. Бо чим краще спече, а смачніше зваре, тим більше робітники їдять. Мені треба невістку з приданим, з грішми. Візьмеш, бо бидіш мені. Іди собі, не заважай мені думати. Ну, нехай же тільки Роман жениться на позирівні. Не буду їй просвітлої години, я її зім. Про мене хоч цілком значинням ковтни і не ніби гроші. Плюну на твою дурну голову. Я тебе як плюну. Здравствуйте. З неділі будьте здорові.
Спасибі, будьте і ви здорові. А ви старої, як сизі голубий, досі буркочете? Ну, це нікого нема, так ми собі удвох. Нагадали молодощі і буркотали. Іди, Парасю, по своєму ділу, а в нас своє. Бодай, ти пропав. Бач, Парасю, любо слухать, що то достатки роблять. Та ми старою тільки й лаємось. Того нема, другого нема, і раз у раз гар-гар-гар, гір-гір-гір, гар-гар-гар, гір-гір-гір. Оцей зараз посварились, виражав її до церкви, а вона не посіла. У другий каже, фургони, я на возі, який ти хазяїн, каже. Така мене з'їсть взяла, що мало не потяг вішками, а все грош. Я, слава Богу, і фургони маю, та моя стара не хоче їздить. Каже, потрудюсь пішечком для Божого храму, а скотинка нехай відпочине. От через те вам і Бог дає. Раніше я вам за продажню. А Роман, куди це збирається їхати? Хочу свинку і кнурця купити у пузирів. Хвалять завод. І де вони набрали таку силу грошви, куме? Вже ви мені що кошти кажіть, а тільки від нечистого. Ні, куме, тепер люди самі вміють робити гроші, краще від чорта. Тобто хвальшиві? Еж. Та ще які гроші. Вік вічний не розбереш, чи вони фальшиві, чи вони настоящі. Не віриться мені, щоб такі гроші були. Я пам'ятаю, як один панок наробив фальшивих грошей. Аж з Варшави привіз майстрів. А тільки випустив, зараз же й піймався. Ну, а якби були такі гроші, що всяке прийме, то ви б, куме, згодились дістати такі гроші? Хто? Я? З охотою? Тільки де вони є, отакі гроші? Є. Є, куме. Та от ви тільки що прийняли від мене на 10 рублів фальшивих бумажок. Господь з вами. Де ж вони тут? Де? Гроші всі натуральні, як є. Отже, побий мене Бог, що між ними є фальшиві. І такі гроші, куме. Можна купити скільки хочеш. Пристанете у компанію. Купимо 100 000. Стривайте, куме. Помовчіть. Бо з мене малодух не випре. 100 000. Ні, це ви жартуєте зі мною. Не до жарти мені, куме, самому. Бодай я завтра сонця не побачу, коли я жартую. Покажіть же мені, котрі настоящі, а котрі фальшиві. Угадайте самі. Не вгадаю. І ніхто не вгадає. Оце вони. Ну як такі гроші не купити, куме? Ніколи б в світі не подумав, що це фальшиві гроші. Фальшиві? Їдьте ви, куме, у казначейство і розміняйте ці гроші. Як казначей прийме, то всяке прийме. А як казначей не прийме, то протокола зроблять, га? Куме, ви чорта не злякалися, а протокола боїтесь. То ж то й боє, чорт не такий страшний, якого малюють. А протокол, о! Скажете, що ви продали незнайомому чоловікові воли і між іншими грішми взяли ці. А я посвідчу, що їм вона так і край. Добре, їду. А скільки мені дасте, як купите? А скільки ж ви хочете? Скільки? З кожної тисячі, що купите мені 100 карбованців. Багато буде. Де ж таки, я буду свої кремні гроші теряти. А ви мені тільки поміч дасте. Візьміть 50 карбованців з тисячі. Ні, куме, коли вже труситься, то хоч знать самі що. Та нехай уже буде по-вашому. Давайте ж мені оці гроші. Ти
тоді, куме, заживемо. Заживемо. Нехай же вам Бог помагає і щастить на добрий її. Спасибі. Пусти. Пусти. Пусти, бо як кусану, то й ноги задреш. Що ти божевільна? Ти сам божевільний. Що ти мені очі замазуєш? Я не глуха, я не сліпа. Я чула, що ти їдеш на оглядини. Бач, бач, як вирядився. Тю, та я ж їду свиней купувати. Ну, а як заодно подивлюся і на свиней, і на пузиревих дівчат. Дивись, дивись, нехай тобі хочу повилазить, дивись. Це дівка. Ну та хоч би батько й цапа скакав. А я таки женюсь на мотрі. А ти що? Запас. Без запасу в дорогу не можна. Це я взяв у Івановни на дорогу покраєць хліба і шматок сала. Це вже ви як той клин. Сьогодні ж неділя, де ж такі сніже? Опит говорить, що запас біди не чинить. Та ви ж поспієте на ранній обід, то не, і вже пузирі не дадуть вам попоїсти. А як буває, запізнимось або не застанемо когось вдома. Навіщо ж так багато взяли? Не турбуйтеся, це якраз порція для мене. Душа миру знає. Отого робітника візьми, так він тобі за рік вуха об'їсть. А тепер лекозак, пура шеве! Сон адюксіон! Поїхали! Старий! Чого тобі? Звели й нам коні запрягти. Навіщо? У церкву поїду з мотрею. Ще вигадай. До церкви можна і пішки піти. Тут недалеко, 3 версти. Туди 3, та назад 3, та вже й 6. Люди в Київ ходять за 400 верстов. А тобі важко потрудитися для Божого дому 6 верстов. А ще богомольна. Важко тобі пройтись до Божого дому 6 верстов. У добу ганячу праздник гріх. Блажен чоловік і же скоти милує. Та що ж тобі більше коней жаль, ніж жінки? Скотина ж гроші коштує. Скотина цілий тиждень робить на нас. А в неділю, щоб мала відпочити, гони в церкву. Та я ж цілісінький тиждень на ногах і роблю, не покладаючи рук. То ж ти? А то коняка. Ти собі робиш, а коняка тобі. І знов таки робота до роботи не приходиться. Хіба ти борону чи плуга тягаєш? От якби ви вдвох з мотрею плуга попотягали, ото так. Ідам коні. Подай ти пропав з твоїми кіньми разом. Ей, Параско, не лайся. Я б я часом раді неділю так не дав того попатися. Бий, бодай тобі руки посохли. Замолоду синяків не виходило, бий на старість. Фу, харцизи. Коняку жаліє, жінку бить збирається. Отже вдаю. Бий. Бий, я не тікаю, бий. О, ти ж відьма чорстова, та я тебе... Здравствуйте. З неділю у вас. Спасибі. Іди, іди, Парасю, до церкви, іди. Юля Петрі, Юля Вінсас, Юля Психії і Амурі. Від серця щирого вітаю всіх, поет-копач Бонавентура. Перед паном Фьодором ходять усі ходом. І задком, і передком, перед паном Хмидорком. Оле кашон ля пом тетер, же гран апетит, альом супе. О, прошу гостей до господи, обід. Покликали Романа, хазяйський син, калечен. Що, Оляк Маск, черва світи. Нехай розпрягає коні та йде за столь до обіду. У мене не такі гості, щоб рядом його посадити. Ах
Ти ж погонь, мужва репана. Давно лизала панам руки, за версту шапку скидала, а тепер розжилася. Компанію з панами водить і зараз морду пиндючить перед своїм братом. Іж ти ж пузир з горохом. Та я, коли князеві позичав гроші, то рядом сидів. Чого ж ти там зостався, було б круті додому. Та я чекав Бонавентуру, думав свиней купить. Свині завідські, остроухи. Гарні свині, я сам бачив. Так адім чорт зі завідськими свиньми, коли вони самі гірше свиней. Бачив я й дочок пузиревих. Одягнені по панячі її, ходять так з вихилясами. Настоящі паднянки. Чорно що? Покручі! Роботи з неї ніякої, знаю я. Все подай, все прийми, від дзеркала вірьовкою не відтягнеш. На що станем білоруські дарнуть? Чи не кому Савка вернуться? Здравствуйте, Герасим Никодимович. Дозвольте. Здравствуйте. Здравствуйте. А звідки ж ти знаєш, що мене звуть Герасим та ще й Никодимович? Хто ж не знає такого хазяїна? Всі знають. Невже всі? От тобі голяк масті. А чого ж ти до мене? Єдь з Гендлі. Іди собі. Хочете купити землю? Отак я спитав. Та чи є ж на світі чоловік, щоб не хотів землі купити? От під боком земелька Смоквинова. Ну і ви хочете купити цю землю? Ой, хочу, голубчику, хочу. І вдень і вночі про це думаю. Одна біда, грошей не вистачає. Я можу допомогти купити землю Смоквинова. Як, може, грошей даси? Зачим гроші? Ми грошей не маємо. Ми і з розумом живемо. Як грошей нема, то й розуму діє. Помиляєтесь, Герасим Никодимович. Не так. Як розум є, будуть і гроші. Ну, може, і кара. Ану, показуй твій розум. Ізвольте. Смоквинов позичає на улучшення хазяйства 5000. Яке там улучшення? Між прочим, мені досконально звісно, що він вже 5 імінів проїв. Ну, добре, нехай собі їсть. Він любить смачно їсти, а ви любите землю. Давайте йому 5000 під закладну. Візьміть добрі проценти, і земля буде ваша. Яким побитом? А Скудова він візьме заплатить долг, а? Скудова, я вас питаю. Земля заложена і перезаложена в банк. Прийде строк платити, її будуть продавати за аукціон. Тоді ви приймете на себе банк, і земля буде ваша. Так це виходить, я йому не позичу, а дам завдаток за землю, та ще й процент візьму. Зразу видно комерційську голову. З вами легко діло мати. Що ж його робити? Треба подумати. Ви тільки довго не думайте, бо до Смоквинова вже приїздив фактор купувати цю землю. А від кого ж то фактор приїздив до Смоквинова? Від денежного чоловіка. Від пузиря. Від пузиря? Будь ласка, не допустіть пузиря. Ідіть зараз до Смоквинова, обнадежте його, що я дам гроші під закладну і процент візьму невеликий. Тільки треба день-другий підождати, поки я обернуся своїми ділами. Можна. А скільки ви мені дасте факторського? Скільки ж ви хочете? Дасте 50 карбованців тепер. А як поладнається діло, то ще 50. Помилуйте, Господь, з вами богобійтесь. Де ж таки за такий пустяк 100 карбованців? Візьміть 10 карбованців. А як діло скінчиться, ще 25. Що? За таке діло 35 рублів? Та я тільки слово скажу пузирю, то він мені дасть 150. Це ви мене хочете живцем облупити? Не дасте ви, дасть жолудь. Хіба мені не все одно? Мені аби гроші. Аби гроші, це правда. Візьміться тепер 25, а решту як діло скінчиться. Бо хоч гарячим залізом печіть, не можу більше дати. Ну, край, давайте гроші, зараз поїду.
От тобі маєш, тільки 20 і знайшов. Зробіть ласку, візьміть 20, а решту потім за мною ж не пропаде. А що робить? Нічого з вами робить. Давайте. Теперечки поїду прямо до Смоквинова. Ну, прощавайте. Господи, коли б кум розміняв ті гроші. Зміняли. Ходімо, пане, вип'ємо. Шалар дурак. Може й так. А грошики є, є. Хам, хам. Хам. Кажіть, куми, не мучте. Годяться, куме, годяться гроші. Годяться. Куми, соколи мій. Та я кращого слова від роду не чув. Куми, ну скажіть ще раз це слово. Годяться! Годяться! Та чого ж ви не радієте, а плачете? Та все ж я так радію. Вип'ємо, куме! Це ж на ті гроші куплено. Вип'ємо, куме! Сьогодні увечері у нас буде 100 000, а у мене тільки 10. Куме, я вам подарую ті 100 карбованців. Ось вам ваша запродажня. Погуляємо, а як смертне на вокзал. Тільки, знаєте, треба щось придумати, яку-небудь причину нашої гульні
щоб бува не догадались. Я ж ніколи не гуляю, то щоб не було підозрення. А от що, засватую я Романа на Мотрі, от і буде причина нашої гульні. Парасю! Роман, Мотре! Мотре! Йдіть сюди! На, випій, стара. Що це з тобою? Будьте здорові. Обидів пузир Романа. Не закликав у хату. Так я женю Романа на Мотрі. Мотре. Їдеш за Романа. А то ж. А то ж. Стара, що ти скажеш? Я рада, що ти мене послухав. А ти, Роман? Спасибі вам, тату. А ви, куме? Я! Ой, куме, куме, добра горілка, вип'ємо, куме, ще з понеділка. Вип'ємось, куме, грошей по 40, вип'ємо, куме, ще любів дорог, вип'ємо, куме, ще любів дорог. Добра горілка, краще від меду, вип'ємо, куме, ще юзе. Продаймо, куме, рябу телицю, вип'ємо, куме, щелю п'яницю, вип'ємо, куме, щелю п'яницю, покиньмо, куме, всяке є діло, вип'ємо, куме, щелю неділю, вип'ємо, куме, щелю неділю, от понеділю. Хоч куди козак. Штихи. Тепер, брат, всі пишуть, крадуть і видають за своє. От як я напишу, так буде сущая правда, тому що все бачу на долоні. Романе, хочеш мати гроші? А де ж ми їх дістанемо? Украдемо чи як? Я, брат, вік прожив, а й чужої тріски не взяв. Та яка-небудь комерція чи що?
пустяшка комерція. Ти позичу кого-небудь 50 рублів, тобі дадуть, і ми достанемо велику силу грошей. Еге, може фальшиві? А який бо ти? Усе на лихе вернеш. Викопаємо. Ой, щось ви давно копаєте, копаєте, а ще й досі нічого не викопали. А це нічого не означає. Іщіть, я брящіть, сьогодні нема, завтра нема. А післязавтра мільйон. Викопаємо, вистачить і тобі, і мені, і дітям моїм, і внукам, і правнукам. Ти уяви собі, синок, які предмети. Скала. Балка так, і балка так, а посередині два копили. Один копил показує на восток, а другий копил показує на запад. А посередині кам'яна фігура чоловіка. Ну, хто б ти думаєш, поставив дурно таку кам'яну фігуру, а? От поїдемо, я тобі покажу, сам переконаєшся. Ой, оце ви мене дуже заохотили. Ну що ж, поїдемо. Тільки щоб батько не знав. Секрет? Секрет, секрет, секрет. От як викопаємо бочонки 5 золота, от тоді тільки покажемо. А є. Є, чує душа моя, що є опит і практика. Велике діло. А поки що пальом казак спать. Я не люблю всяких там нежостей. Перин, подушок. Є солома, добре. А нема, кулак під голову. Свитку прослав, свиткою вкрився. Заснув, мало журився. Проснувся, встав, стрепенувся. Шапку насунув і далі посунув. А є? От тепер тужир нехай скаже, Оляк масть. Ще поміряємось, хто голяк. Він думає, що дуже розумний. Ні, братику, я не те, що. Я сьогодні навіть агента обманув. Я йому замість 5 то тільки 3000. А він, не лічивши, прямо у вагон. Ідіть же ви, куме, розпряжіть коней та поставте їх біля фургона. Ходімо двох. А от тобі маєш, а хто ж буде біля грошей? А хто ж їх візьме тут? Куме, на гріх майстра нема. Краще я тут посидю, береже, ну і Бог береже. А так і от грошей не хочеться відходити, так би держався за мішок. Ну-ну-ну. Чого тут навіжена сновигаєш? Хіба не я тобі велів, щоб тут і ляльки не було? А ну геть пішла! А не гвалтуй, божевільний. Я зараз піду, діло тут дуже важне. Як я там діяла? Чоловік до тебе прибігав. Коли? Як я? Чи не скочив з поїзда? То з якого поїзда? Чого ти такий збентежений? Опам'ятайся. Той, що за землю Смокринова з тобою балакав. Ну? Казав, щоб ти був в обідню пору Смокринова з грішми. Пузир землю перекуповує. Чорта лисого перекупить. Що ти там привіз? Що ти ховаєшся від жінки? Покаж. Я тебе попитаю. Я тобі покажу. Я тебе вб'ю, як будеш їсти. А ну геть пішла. Посохнись. Цікаве насіння, так? І загляда. Пузир землю перекуповує. Чорта лисого. Ой, пузири, коли б не полопались. А замість вас калитку розіпре грошвою. От тоді я вам покажу, як хазінувати. Я не буду панувати, ні. Як їв борща кашу, так і їстиму. Як мазав чоботи дьогтем, так і мазатиму. А зате всю землю навкруги скуплю. Їдеш, їдеш, їдеш день. Чия земля? Каличина. Їдеш два. Чия земля? Каличина. Їдеш три. Чия земля? Каличина. А
скотилі, а овець розведу, земля під товаром буде стонати. Ну, куме, давайте мені моє, поки глуха північ, я собі піду. Куме, а де ви дінете таку силу грошей? Нехай у мене побудуть на схові. Ні, так не буде. Я знайду, де своє ховати, а ви ховайте своє. Ну, візьміть яку тисячу, бо зразу попадемось, а решту через год. Куме, давайте мені моє. З мене печінка мала не витрусилась, поки все це діло скінчилось. Та щоб я не мав в руках свого заробітку і заглядав вам більше, як той цуцик. Гляньте сюди. А ви думаєте, я без запасу. Це що, знаєш, що ми робимо? Це я для дороги мав. Скидайте розсвиту. Затуляйте вікно, там будемо ділитись. Я ж хотів як краще, бо у вас ніколи грошей не було, то відразу щось і виявиться. А коли ви так боїтесь, то беріть. Беріть, Господь, з вами. Нічого. Зумію заховати. Аби було що. А ви ховайте своє. Так вам, значить, 5000. 10. 5. 10. 5. 10. 10. Не розпалюйте мені, дають! Не кажіть! Нехай буде 10. Що тебе за печінку взяло? Оце одна. Одна. А це друга. Друга. Ой, що б тебе за печінку. Третя. Третя. Оце. П'ята. Четверта. П'ята. Четверта. П'ята. Четверта. Таки четверта. Оце. П'ята. Оце. Шоста. Беріть шоста. Куме! Гляньте! А що? Та це ж чистісінька бумага. Бумага. Мама! Заспокойся.
заспокойтесь, куме, заспокойтесь. Що з воза впало, те пропало, заспокойтесь, куме. Куме. Що з воза впало, те пропало, куме. Обреженько, тихенько. Ой, лишенько. Ой, горенько. Помаленько, помаленько. Прийдь, прийдь, прийдь. Тихіше. Припримант. Тріч. Тріч. Стоп, стоп. Качайте. Качайте. Ой, горенько. От горе, а? Серце ворушиться. Ножа. Ножа, кажу. Дайте ножа, дядько. Води. Івановна, води, кажу, швидше. Швидше води. Лийте, лийте, лийте. Лийте. Ковтнув. Ковтнув. Не журіться. Кажіть мені. Слава Богу, що я ліг у клуні спати. Опит і практика – великое діло. Дихає, їй Богу дихає. Підводьте, а ну, підводьте, підводьте. Підводьте, підводьте. Де я? Дай, пийте. Пийте воду. Пийте. Пийте, пийте. Ай-яй-яй, Никодимовичу, що це ти надумав, а? Та годі, куме, буде здоров'я, будуть і гроші. А я навіки одніх одрікаюсь і ніколи не хотітиму більше, ніж того Бог дає. Які гроші? Ось, гляньте. Одразу догадався, опіт і практика – велике діло. На тім тижні у городі була така сама історія. І багато видурили? 3000. Обіграли. Ограбили. Заспокойтеся. Заспокойтеся. Пропала земелька Смоквинова. Нащо ви мене зняли з вірьовки? Краще ж смерть, ніж така потеря. Заспокойтеся. Заспокойтесь, Никодимович, заспокойтесь. От, поїдемо на Боковеньку, так ми достанемо там велику силу грошей. І от ви собі тільки уявіть, що скала. Та яка скала? Балка так і балка так, а посередині два копили. Один копил показує на восток, а другий копил показує на запад, а посередині кам'яна фігура чоловіка. Опіт і практика – великое діло.